Другу добу рівненські рятувальники продовжують розчищати завали, які залишилися від телевежі у селі Антопіль. Сьогодні працівники ДСНС знайшли тіла ще 11 загиблих внаслідок вчорашніх авіаударів. Роботи по розчищенню території триватимуть і найближчої ночі. На вечір 15 березня офіційно підтверджено 20 загиблих, 9 постраждалих. Ще, можливо, є шанси спасти одну людину або знайти тіло. Пошуки продовжуються. Будемо працювати цілу ніч. Очільник області відвідав лікарню, де перебувають постраждалі. Усі військовослужбовці, які знаходились біля телевежі у момент вибухів, наразі у свідомості. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. Стан нормальний. В принципі, всі, хто постраждали, вони вже стабілізовані. Критичного стану здоров'я немає ні в кого. Під наглядом лікарів все буде добре. Тим часом Служба безпеки України у Рівненській області зареєструвала 3 кримінальні провадження за фактами ракетного обстрілу російськими військами телевізійної станції у Антополі. Громадян чергове закликали не розповсюджувати будь-яку інформацію, яку ворог може використати у своїх цілях. Прошу утриматись від висвітлювання в соцмережах, аудіо, відеоматеріалів, геолокацій наших збройних сил, розміщення наших збройних сил. Попадання або непотрапляння засобів ураження ворога в тій чи іншій цілі, захисту об'єктів критичної інфраструктури та взагалі інших об'єктів, обговорення навіть з близькими родичами та друзями фактів, телефонним зв'язком фактів захисту, розміщення блокпостів. Через ворожу атаку на вежу на Рівненщині тимчасово зник радіо та телесигнал. За словами Віталія Коваля, телебачення у форматі Т2 буде відновлене в області за 2 дні. На сьогодні мовлення відновили частково. Микола Бражицький, випуск новин.